У Украины есть замечательный шанс стать очень заметной страной в органической продукции. Аграрний сектор на даний момент розвивається, йде вперед. Чудова програма, вона вже працює третій рік, ми приймаємо участь в цій програмі. Агропромисловий комплекс для нас є рушійною силою і драйвером розвитку національної економіки, а з іншого боку гарантом нашої безпеки продовольчої. І гарантом не тільки продовольчої безпеки України, а й країн світу. Дякую прем'єр-міністру України Володимир Гройсман.